126 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни тиснуть одразу на кількох ділянках, намагаються прорватися до Часового Яру, тож атакують позиції сил оборони неподалік Бахмуту. Українським захисникам вдалося відбити там 10 атак противника. Складною залишається ситуація в Авдіївці. Росіяни не полишають спробу точити місто. 45 ворожих атак з півдня, півночі та сходу від міста. Ворог активно атакує позиції українських оборонців і біля Мар'їнки. 29 атак. Детальніше про ще одну воєнну добу на українському Донбасі далі в нашому огляді. Окупований Лисичанськ напередодні прилетіло по місцевій пекарні. Попри усі намагання росіян викривити інформацію щодо жертв серед мирних, їхні ж ЗМІ на перебій підтверджують загибель тамтешніх колаборантів та чиновників. Серед них і міністр МНС так званої ЛНР. Самі деокуповані населені пункти Луганщини ворог продовжує тероризувати. Щодня нищить українську землю з авіації та артилерії. Однак, попри обстріли і суцільні руїни, тут і досі лишаються люди. Поліцейські підтримують місцевих і систематично доправляють гуманітарку. Напередодні до Греківки та Макіївки привезли хліб та ліки. Важкі бої точаться і у кремінських лісах, а це кадри наших воїнів з-під Білогорівки. Дрони успішно мінусують позиції та живу силу противника. Росіяни своїх рятувати не поспішають. Принаймні, на відео кожен сам за себе. На противагу ворогу ось кадри порятунку аеророзвідниками українського прикордонника на Сватівському напрямку. Кілька тижнів тому вони облетіли увесь світ. З-під носа у ворога наші оборонці спромоглися вивести свого. А це той самий врятований боєць Сергій Купін. Його поранило під час бою. Пропонували йому повзти за дроном, щоб витягнути його на ту дистанцію, де піхота може вийти і зустріти його. Цей дрон опустився, посмотрів, улетів. Улетів. Коли почав летіти, я вже бачу, що він щось несе. Ну, думав, все вже. Думав, це вже теж зараз до 200. Скинув водичка, записка. Ну, так воно і все пройшло. Чоловікові було важко пересуватися, та попри це, орієнтуючись на дрон, прикордонник зміг проповзти 700 метрів. Там його зустріли побратими. Одною батарейкою від нього його підводили ближче до наших позицій. Потім повернулися, поміняли іншу батарейку, зустріли групу евакуації, її також до нього підвели, і так уже вони його забрали. Жорсткі бої точаться і на Донеччині. Ворог лютує практично на всій лінії фронту. Напередодні на Бахмутському напрямку наші воїни відбили до десятка атак. А це кадри 17-ї окремої танкової бригади. За допомогою FPV-дронів українські захисники мінусують ворожий БМП та міномет у Бахмуті. Кліщіївка теж кишить російськими тарганами. У 80-ї окремої десантно-штурмової для таких скупчень свої методи боротьби. Ворожу піхоту тут нищать десятками. А на цьому відео бійці 3-го прикордонного загону ліквідують позиції та укриття противника у Зеленопіллі та Курдюмівці. Там, де немає військової переваги, ворог знущається над цивільними. Це кадри рятувальників із Торецька. Після російського обстрілу тут загинула одна людина, ще двоє поранені. Спокійно. Давай на вулицю. Може, посилки одразу. Ложи, турніки. Яка нога? Тихо. Це мій чоловік. Пекло і під Авдіївкою – це кадри сил спеціальних операцій. Під час ближнього бою при обороні міста наші воїни знищили групу противника. Також взяли у полон кількох росіян. Вони поповнять наш обмінний фонд. Руки по бокам, морди в пол, руки по бокам. На цьому відео від 110-ї окремої механізованої бригади вдали полювання на загарбників у районі Царської Охоти. Дрони «Камікадзе» один за одним наздоганяють росіян у їх сховках і ховають в українській землі. А на цих кадрах ворожий снаряд прилітає просто поруч із нашими військовими. Чудом усі вціліли.
Вулиці Авдіївки після російських обстрілів перетворюються на суцільні руїни. Ось така вирва. Через загострення ситуації в місті кількість охочих евакуюватися збільшилася у рази. Із пекла людей вивозить екіпаж «Білого Янгола». Ну і що ви сиділи? От скажи, що ви ждали? Куди прилетіла? В хату, к нам в хату. А, прямо в хату? Усе з ризиком для власного життя і під обстрілами росіян. Правоохоронці об'їжджають усі райони міста та пропонують свою допомогу. Часто буквально вмовляють людей виїхати. Вітаю вас. Ну що, ми будемо їхати? Сонечко, а куди? Куди вам потрібно? Зрештою, Ольга погоджується. Жінці «Білі Янголи» допомагають зібрати речі та на броньованому авто разом із рятувальниками вивозять із небезпеки. Евакуація із прифронтових територій Донеччини триває. Правоохоронці закликають людей не нехтувати власним життям. Із вірою у Збройні сили України Юлія Корчевська, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».